Ліворуч від мене боєць із Запоріжжя, якому 21 рік, зріст 174 сантиметри. Чемпіон України з універсального бою. Чемпіон Європи з універсального бою Андрій Корольов. Праворуч від мене боєць із Києва, йому 30 років, зріст 170 сантиметрів. Чемпіон Грузії з ММА. Чемпіон України та чемпіон світу з армійського багатобір'я Пата Робакіце. Бійці на центр. Головою, локтями не б'ємо. По потилиці, по хребту не б'ємо. Слухаємо мої команди, постійно захищаємось, поважаємо друг друга. Потиснули руки. По кутам. Пані Таванове, на першій хвилині, 55-й секунді першого раунду, технічним нокаутом переміг у цьому двобої Пата Робакіце!